зимою. Сакма. Завжди з тобою. Сакма. Кіноцентр «Ера» представляє. Алоха-оха-оха! Привіт всім, хто в цю спекотну пору, ну, у вас уже не спекотно, спекотно тільки що у мене, дивиться телеканал РТБ, і я радий вас вітати, тому що в ефірі інтелектуально рухливе гра-квест-шоу, і ми зараз розпочнемо саму приємну частину нашої програми, а саме знайомство з гравцем, самому-самому, що не може бути в центрі. Зустрілись з людиною, яка надіслала повідомлення в одну з соціальних мереж, сказали, що я хочу до вас на квест. І ми її запрошуємо сюди, проходь і представся нашим глядачам, будь ласка. Мене звати Леся. Так, ось цю дівчину, маленьку, червоненьку, не знаю, асоціація відразу з грибочком чомусь. Звати Леся. І сьогодні Леся прийме участь у нашій грі. І перш ніж вона розповість трішки про себе, я вам нагадаю нашій Лесюнці, що в разі сьогоднішньої перемоги, якщо вона з найкращим часом, з найкращим результатом проведе сьогоднішню гру, ось такий сертифікат вартістю 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма» буде твоїм. Якщо ж ти просто-напросто встигнеш все зробити правильно, як годиться, за 30 відведених на гру хвилин, 4 квитки від кіноцентру «Ера» також будуть твоїми. Розкажи, де ти побачила квест, чи готувалася до сьогоднішньої гри, ну і загалом декілька хороших, приємних, напутніх слів. Про квест я дізналася з соціальної мережі, я дивилася всі ваші програми майже, тільки одненьку не дивилась. Серйозно? Так. Да. Ну нічого собі. Тому ну, всі умови, всі правила знаю, готова до гри. Дуже коротко, оскільки ти знаєш нашим глядачам. Сьогодні Леся отримає 5 завдань, 5 запитань. Має зрозуміти, чого, яких частин міста, можливо, вулиць, можливо, там дерев, можливо, якихось... По деревах лазити. Будемо по деревах лазити. Ну, одним словом, 5 завдань, 5 відповідей, постійний рух від пункту А до пункту Б. Леся це все зробить, я сподіваюсь, переможе. І ви будете задоволені, щасливі від перегляду телепрограми. І ми від того, що зробили все так, як треба. Тож, будемо розпочинати. Так. Ще раз? Так. Поїхали. Перша підказка. Що ти бачиш? Доволі цікаво. Зачитую. Що це за особистість? Та нам потрібно знайти вулицю, названу в честь цієї людини. Покажи нашим глядачам приблизно, що ми тобі дали. Ось таку трішки пожмакану папірчинку. І хто це? Хто це, на твою думку? Це, якщо нотки, мабуть, якийсь композитор. З музикою знайома? Не зовсім. Музичну школу не ходила? Не ходила. Ах, жаль, так би було значно простіше. Так ось, нам потрібно знайти вулицю, названу в честь цієї людини. Тож, враховуючи те, що в нас в нашій програмі все побудовано логічно, навіть якщо ти не дізнаєшся, хто це, то, в принципі, можеш спробувати просто-напросто знайти вулицю. Давай спробуємо згадати, який є. Це, мабуть, якийсь композитор. Так, логічно. Яких знаєш? Моцарт, Бетховен, немає. Шуберта. Немає. Лінкі. Лисенка. Ну, Шопена, Штрауса, Рахманінова, можливо, це Шопен. Шопен у нас є вулиця така. Ти знаєш таку вулицю? Ну, я знаю, що є така вулиця, але я приблизно не пам'ятаю, де вона. Ну, десь... Якщо брати за логікою, то вона десь неподалік має бути. Добре, давай оприділимося, яку сторону будемо йти, а то вже на місці тут так спекотно, вже аж підошви горять у взуті. Можливо, десь туди. Туди? Так. Ти впевнена? Давай, Лесь. Давай туди, давайте попробуємо туди. Добре, ми маршируємо наліво, побігли. Соборна. Ну, а ти взагалі, от ми йдемо досі прямо, а не орієнтуєшся де? Ні. Ну, я знаю, що в цьому десь районі, а де саме?
Ну, принаймні, хто такий Шопен? Тобі відомо? Ну, мабуть, композитор. Ні. Ну, це правильно, це не мабуть. А от я тобі розповім коротко. Шопен є поляк. Це легендарний піаніст, який написав просто безмежну кількість просто шалених і дуже таких, ну, прекрасних, одним словом, творів для фортепіано, для різноманітних ансамблів з фортепіано, для оркестру з фортепіано. Ну, в принципі, отака була людина, і нам потрібно зрозуміти, де ж в нашому місті є вулиця Шопена. Цікаво, чи про це знаєте ви. Можливо, хтось сидить зараз вдома перед екраном, проживаючи на вулиці Шопена, і просто-напросто вмирає зі сміху. Думаю, от так, був би я в кадрі. Тобі хтось щось підказав? Ні. Ні? Ніхто не знає, де вулиця Шопена. Що це за вулиця невідома? Ну, невідома вулиця в невідомих, скажімо так, закоулках, в лапочках я це слово мовив, нашого міста. Боже, що за дебрі? Ще скажи, ти тут ніколи не була? Ні, до речі, ніколи. Розкажи трішки про себе. Пізніше, немає часу. Отак-то. Ну як немає, то вже... Ми шукаємо вулицю, яку досі ще не знайшли. Ох, ти невгамовна. О, це вона, нарешті. Вулиця Шопена. До речі, як тобі вуличка? Які асоціації наводить? Мені страшно б сюди ходити було. Ввечері? Так. А якби ти вміла грати на якомусь музичному інструменті? Подивись, який архітектурний екземплярчик ще в нашому місті залишився. До речі, дуже красивий. І мені, ну, шкода, що в нас мало таких будинків в місті. Я тебе вітаю, будь ласка. Друга підказка. Тому що час не стоїть на місці. Дивись, хто там, що там. Так, що це за особистість? Нам потрібно знайти вулицю, названу в честь цієї людини. Одним словом, ми сьогодні будемо шукати вулиці. Так, я знаю. Звідки ти знаєш? Знаю. І хто це? Це Пушкін, наш кучерявий Пушкін. Ваш? Він десь разом з вами горілку пив? Ні. А чому наш? Відомий російський поет. Ну добре, Пушкіна? Так. Вулиця, де це? О, це дуже просто, йдемо. Це дуже просто? Так. От, ви побачили, як Леся дала драпака, побігла шукати вулицю Пушкіна. Це приємно, що вона знає, де вона. Приємно, що вона знає, хто такий Олександр Сергійович Пушкін. Ось. А неприємно те, що нашій знімальній групі доведеться долати вдвічі довший шлях, тому що... Ой, стоп. Тому що замість того, щоб прямо по вулиці Шопена звернути, там, направо, наліво, неважливо, і за 3 кроки вже опинитись на вулиці Пушкіна, вона побігла обхід. Ну, такі в нас жінки, що поробиш? Доводиться терпіти. Ну, а тепер саме цікаве. Леся то вперед побігла, але де вона зараз знаходиться, знає тільки один Бог. Не знаю, чи на цьому місці, на цій вулиці сподобалось великому поету, чи він би погодився тут жити, але принаймні тут дуже добре почувають себе працівники правоохоронних органів, які нас зранку до ночі захищають. Що? Але я назву не можу підтвердити, знайти ніде. Таблички немає з надписом. Так. Зачекай, ну ми мусимо знайти, це наше завдання, тому що п'ятий. Або підтвердження, хоча б перепитати когось, що це за вулиця. Що ми тут бачимо? Пушкіна. Пушкіна. Пушкіна, Пушкіна, так Пушкіна. Давай сховаємо стіньок, будь ласка. Тому що така спека, ну просто... Я радий, будь ласка. Тобі наступна підказка. Ми, ну ж таки, в кого? Так, це кораблі, давай розкручуй, розмотуй. Так це... не чесно. Чому? Гається мій час.
Ну, щось потрібно робити. Доки Олеся вивчає наступного нашого персонажа, персонажа, ось так, без букви З, а з буквою Ж. Я дякую вам, що ви досі дивитесь це шоу. Дякую. Дякую, Лесі, за те, що вона знайшла так швидко цю вулицю. Тільки не дякую за те, що вона так швидко бігла, ну, але зрештою. Він був братом письменниці та громадської діячки Олени Пчілки, дядьком Лесі Українки. Що це за особистість? Нам потрібно знайти вулицю, названу в честь цієї людини. Тобі знайома вулиця? Я просто знаю, хто брат Олени Пчілки і дядько Лесі Українки. Як цю людину звати? Хоча прізвище пригадаєш? Драгоманов. Драгоманов? Да. Добре, добре, нехай так. А обличчя ти би його пізнала? Ні. Ні? Якби не було підсказки, от саме на рахунок Лесі Українки та Олени Пчілки, я, мабуть, би. Ну це цікаво, це, до речі, дуже і дуже-дуже цікаво. А загалом ти дуже добре обізнана з творчістю і біографією цих персоналів. Ну, про Драгоманова знаю те, що він колись був у нас тут в місті Рівному. А хто він був? Ким він був? Він громадський діяч. Правильно. Правильно. Ну, це вже добре. До речі, як з історією в школі було? Ой, не зовсім. Не зовсім. А з українською літературою? Дружила. Дружила? Лесю Українку щось пам'ятаєш? Вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Чому ви так виросли високо на гіллі? Ну, значить, я тебе вітаю, це дуже добре. Є люди, які взагалі навіть не знають, тут Лесі Українка, і соромно має бути. Шукаємо вулицю Драгоманова, знаєш, де вона? Знаю, мабуть. Мабуть, чи точно? Я трошки обізнана з більш відомими вулицями через те, що в мене така робота. Ти таксистка? Ні. А хто? У мене просто така робота, де я повинна трошки орієнтуватися на більш відомих вулицях. Ти... Де я працюю, я ти не скажу. А, я знаю. Чи це буде просто реклама. Реклама? Реклама безкоштовна, так буде нечесно. Ну так, можливо, б тебе шеф за це, ну там, премію дав, чи шеф злюка і не дасть нікого. Я боюсь, що просто після цього в мене дуже буде багато шанувальників. Це мене більше лякає. Шанувальників? Так яку ж з яких це пір жінок почало хвилювати те, що у них велика кількість шанувальників? Все одно, я вам не скажу. А, ні, я перепрошую. Подивіться на праву руку і безіменний палець. Ось так, все зрозуміло. Каблучка робить свою справу. Добре, вулиця Драгоманова. Куди далі йдемо? Вулиця Драгоманова в центрі. Там, де у нас краєзнавчий музей. Перейдемо дорогу тут? Так. На сьогодні поки що дуже просто все. Якийсь має бути подвох в цьому. Це тобі так здається. Просто ти надивилася, як інші бігають, грають, і тобі тепер страшно ось. Такий жах охопив Лесю сьогодні, ну менше з тим. І що, є тут на аптеці? Так. Де що? Драгоманова 14, я тебе вітаю. Прошу тебе трішки в сторону. Будь ласка, твоя наступна підказка. Будемо це сподіватися. Це ще не останнє. Що це за особистість? І саме ця людина є автором книги легендарної мого. Твору герой нашого часу. Якщо б ви герої нашого часу, запрошую вас на нас квест. Видихався. Потрібно зав'язувати з шкідливими звичками. Що згадуєш? Хто написав герой нашого времени? В обличчя його пізнаєш?
Ні. Я тобі нагадую, що ти маєш право скористатися однією з двох наших підказок. Запитання ведучому. Це, мабуть, якийсь російський письменник. Можливо, я тобі нагадую, що ти маєш ще дві підказки. Телефонний дзвінок і підказка ведучого. Думай, чи вони або підходять швиденько до перехожих. Запитуй, можливо, вони впізнають і знають, хто ж. Це маємо знайти вулицю, які в нас тут вулиці поблизу є. Романова, 16 липня не йде. Зми підказку, Лес. Ні, не хочу. Можливо, вона мені ще знадобиться. Ти по вулицях намагаєшся зорієнтуватися? Чорновола, Лермонтова. Тут є вулиця Лермонтова? Так, є в Дебрях. Дебрях? Є. Ну, таке веселе слово. Одні люди кажуть, в Корчах, інші в Дебрях. Ну, хай буде в Корчах. Ти думаєш, що саме Лермонтов є автором героя нашого? Нашого времени. Я думаю, що це він. Але тут є ще інші вулиці, названі в честь відомих письменників. Ну, 16 липня точно не піде Степана Бандери. Не піде, якщо це якийсь російський письменник. Добре, тільки я прийму твою відповідь, якщо ти погодишся на наступне. Якщо ти знаходиш вулицю Лермонтова, і я тобі не вручаю за 3 секунди наступну підказку, знай, ти програла. Добре, йдемо на такий крок. От так. І так, за секунди 3 ви дізнаєтесь, чи справді це є Лермонтов, чи справді він написав герой нашого часу, чи справді це та вулиця, яку ми шукали. Один. Вас, слідкуйте за її реакцією. 3. Ні. Ні. Так! Бачите, добре, добре, що я погрався з цією людиною саме. Так що, злякалася? Так не чесно. Чому не чесно? Так все, давай граємо далі. Наступна підказка. Я змушений задовольнити свою цікавість. Злякалася трішки, коли я? Я була дуже розчарована. Що, думала, що вже все? Думала, що це кінець гри. Кінець гри. Ні квитків, ні сертифікату, нічого. А ти взагалі в таких ситуаціях як поводишся? Ну, типу, сильно розчаровуєшся, панікуєш, можливо, депресія нападає? Ну, я не думаю, що депресія, але можна спочатку запанікувати. Ось так. Добре, не буду тебе дратувати, хвилювати долю, як то мовиться, а то ще за це ухоплю. І так, кого ми бачимо? Автора не їде. Що це за особистість? Що це за особистість? Нам потрібно зайти знову ж таки в вулицю. Дуже легко. Ти знаєш, хто написав «Не їду»? Котляревський. Можливо, ти ще можеш процитувати трішечки. Ой, вчили колись уривок в школі, але я не згадаю. Енеїд, як цю людину? Парубок моторний. І хлопець хоч куди, козак. Ла-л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 а. Вулиця Котляревського, наш наступний пункт призначення. А вже цього не знаєш, так? Вже не знаєш, де Котляревський? Я знаю, де Котляревський, десь там. Тільки не знаю, як звідси вийти правильно. Ну, можеш таксі викликати. Але чим довше ти... рахунок можна. От так. Добре, Зимі, я самий багатий, я всіх вожу на таксі в нашій програмі. Шаленого темпу Лесі, мені навіть вдалося, я навіть умудрився потягнути м'яс на лівій нозі. Ось така от сумна пісня, травма. Лесь, біжи вперед сама, бо я не маю сил. Ось вона. Вулиця Котляревського. Так. Ти впевнена? Так, я бачу це. А ти впевнена, що це був Котляревський? Так. Я приймаю твою відповідь. Якщо хтось не інше написав і не їде, то я впевнена. Добре, ти знаєш, що в цих стінах відбувається? Знаю. Що? Телебачення відбувається.
Правильно, саме в цих стінах виникла ідея створення програми «Квест-шоу». Саме тут ми розпочинаємо робити наш весь продукт, і саме тут сьогоднішня програма наша завершується. 18:21, отакий показник сьогодні продемонструвала Леся, яка потрапила до нас, ще раз нагадую, за допомогою соціальних мереж. Я зараз змушений або ж тебе привітати, або ж тебе засмутити. Все-таки, як ти думаєш, я тебе привітаю чи засмучу? Не знаю. Не знаєш? Не знаю, я хочу почути це вже. І Леся, і ви це почуєте вже за мить. Здобула Леся перемогу чи не здобула? Чи ці стіни Рівненської державної телекомпанії для неї є щасливими чи ні? Відповідь ви отримаєте і разом ти з моїх рук. Так, абсолютно все правильно. Два квиточки ти здобула, перемогла, показала хороший час, 18 з лишнім хвилин. Два квитки твоїх, як ти пам'ятаєш, за правилами нашої гри, ти ще маєш змогу прийняти участь у супергрі. В разі перемоги ти маєш змогу ще два квиточки виграти, або в разі поразки втратити тих два, які у тебе є. Ну і цілком реально, що за підсумками другого кварталу сертифікат вартістю 1000 гривень буде твоїм. Ну це зрештою згодом. Так що робимо? Нагадаю, що в супергрі я тобі задаю запитання. 30 секунд тебе є на те, щоб обрати правильний варіант відповіді. Один з чотирьох. І, тобто, отаким тестовим варіантом. Я граю до кінця. Граєш до кінця? Так, в супергрі граю. Ну, це не може не тішити. Тож, ризикуємо? Так. Поїхали. І ми сьогодні неспроста шукали вулиці, названі в честь легендарних особистостей, не тільки тих, які народились в Україні, які творили для українського народу, а й з інших країн, наших сусідів, зокрема Польщі та Росії. Як не крутіть, як не вертіть, з сусідами потрібно жити дружньо і мирно. Погоджуєшся? Звичайно. Прекрасно. І якраз таки супергра стосуватиметься однієї з персон, про яких ми сьогодні говорили, як честь кого названі вулиці в нашому місті. Тож, будь ласка, твоя супергра. Я вмикаю наш таймер. 30 секунд. Поїхали. Який з цих творів не є творчим доробком Котляревського? Варіанти відповідей. А. Еденіда. Б. Москаль-Чарівник. Б. Наталка-Полтавка. І Г. Конотопська-Відьма. Ну, Енеїда точно, Наталка Полтавка, тож... Так, варіанти... Москаль-Чарівник чи Конотопська відьма. Між цим я вагаюся. Вагаюся? 4, 3, 2, варіант... 1. Зупинили таймер. Г. Варіант Г? Так. Ти впевнена? Так. Чому? Я аргументуй. Я не впевнена точно, але з цих двох я думаю, що це Г. А хто тоді написав Конотопську відьму, якщо не Котляревський? Не знаю. Даю останній шанс змінити думку. Відьма. Добре. Конотопська відьма. Все, відповідь прийнято. Ти знаєш, Лесь, з такими темпами ти просто-напросто бюджет нашої програми розориш. Тримай. Так, це правильна відповідь. Так. Конотопську відьму написав інший легендарний письменник. Будь ласка, я тобі вручаю твоїх два квитки ще. Інший письменник, саме Квітка Основ'яненко, якщо мені не зраджує пам'ять. Це його твір. Ну, я здивований. Ти не знала відповіді. Чому ти все-таки між двома варіантами обрала цей? Вибрала тільки через те, що буква Г. Г – це перша буква моєї фамілії. А прізвище яке? Григоруца. Григоруца. Ну, що я можу сказати? Комусь щастить, комусь не щастить, в когось є певні асоціації. Менше з тим, ти здобула перемогу, 4 квиточки твоїх, сертифікат вартістю 1000 гривень, можливо, теж стане твоїм за підсумком другого кварталу. І я хочу почути від тебе декілька слів про нашу гру, про те, як ти до неї готувалась. І я здивований, тому що я насправді не бачу радості на твоєму обличчі. Ну, не знаю, ігра мені дуже сподобалась. Грайте. Це дуже цікаво, тільки дуже жарко на вулиці. Це єдине, багато бігали. Все.
Ну, будемо просто-напросто вірити в те, що Леся отак втомлено про це все сказала, тільки через те, що вона сьогодні справді дуже багато побігла, поспішала, втомилася. Так. І я втомився, тому будемо закінчувати, будемо прощатись. До зустрічі в наступних програмах Квест-шоу.